Welcome to Полтава. Це матч 19-го туру української прем'єр-ліги. Ми готові дивитися другий тайм поєдинку між Ворсклою та Вересом, де попереду рівненська команда після першого тайму із рахунком 1-0. Марко Мрвалєвіч наприкінці першої половини підсумував доволі непоганий перший тайм у виконанні Вереса влучним ударом. Яго Сікейра виграв єдиноборство, прокинув м'яч на Дахновського, і той асистував на чорногорського нападника. Безсумнівно, Сергій Долганський мав що сказати своїм футболістам, футболістам Ворскли у перерві. І буде дуже цікаво подивитися на те, який футбол гратиме Ворскла по перерві і, відповідно, яким чином буде грати вже Верес. Верес, який має мінімальну перевагу у рахунку, і теоретично команда Олега Шандрука може захищати цей результат. Очевидно, що цей результат влаштовує гостей. Ну, але ще цілих 45 хвилин футболу попереду на очах своїх фанів. Повірте, Ворскла буде битися до останнього. Я думаю, ніхто не має у цьому сумнівів. Тому 45 хвилин видовищного цікавого футболу на нас із вами чекає. Вмостилися глядачі на трибунах. Сподіваюся, ви так само зручно вмостилися біля ваших телевізорів, комп'ютерів, гаджетів, де б ви не дивилися. Окрема подяка представникам Збройних сил України, люди, які захищають нас і дають можливість, в тому числі, проводити чемпіонат України з футболу. Другий тайм розпочався. Давайте склади пригадаємо. Здається, без замін у нас у перерві. Кучеров і Скляр. Два бойцюгани у центрі поля зійшлися. Кучеров з Фолива, тож із Вереса розпочнемо. Богдан Когут, номер 47-й капітан, захищає ворота команди. Захист справа наліва. Євген Морозко, 99-й. Жуліо Сезар, 6-й. Олександр Кучеренко, 23-й. Євген Шевченко, 95-й. Євген Банада, 74-й. Валерій Кучеров, 29-й. Це центр поля, опорна зона. Яго Сікейра, атакувальний хаб, номер 20-й. На флангах Віталій Дахновський, номер 11-й. Він ліворуч розташовувався у першому таймі. Дмитро Шастал на протилежному крилі, номер 30-й. Марко Мрвалєвіч, герой першого тайму, 87-й номер. Олег Шандрук, головний тренер Верес. Пердута випускає м'яч за бокову лінію поля. Пердута, для тих, хто, можливо, доєднався до нашого матчу не із самісіньких перших хвилин, він сьогодні отримав пам'ятну футболку із цифрою 300 на старті цього поєдинку, яка символізує саме таку кількість проведених матчів за Ворсклу, чемпіонаті України, в Кубку України, в усіх турнірах. Ну і сьогодні Пердута відчувається, він лідер цієї команди, він мотор цієї команди, і на нього грають, на його сили розраховують. Отож, склад Ворскли повністю. Номер 7-й Павло Ісенко. Він захищає ворота. Пара центральних захисників — Євген Павлюк, 18-й, Данило Хрипчук, 44-й. Ігор Пердута, капітан, праворуч, номер 4-й. Андрій Бацула, ліворуч, 29-й. Самбусі Соко, 92-й номер. Франція. Руслан Степанюк, 11-й. Олександр Скляр, 6-й. Це центр поля. Момент. Зараз у Ворскли удар по воротах. Ворскла зрівнює рахунок на самісінькому початку другого тайму. Шалений м'яч, м'якушка. Браво, браво, Сергій. Поклав м'яч і Красення просто завалив у ворота Богдана Когута. Ну, ось це рівень, ось це клас футболіста, який свого часу, так само, до речі, як і Пердута, викликався до національної збірної України. Просто шикарний момент, хороша реалізація від м'якушки. Чекаємо повтор цього епізоду. 1-1 на старті другого тайму. Це вже дуже цікаво. Пердута приймає м'яч, перекладає його і йде у вільний фланг. Подача тут не вдалося Степанюку зачепитися за м'яч, але це на краще пішло для Полтави. Він не зачепив, а там просто вільна зона. Тут є запитання до загалом колективної оборонної роботи Вереса, можливо, і до Морозка, який так само сьогодні дебютує за рівненську команду. Можливо, не всі паттерни поведінки ось при таких подачах він до кінця розуміє, до кінця усвідомлює момент вже біля інших воріт. Ось це подобається, ось це класно. Ну і зараз дуже важливе, друзі, оголошення. Хочеш забити гол у ворота ворога, але досі не знайшов команду мрії? Тоді приєднуйся до підрозділів активних дій ГУР Міністерства оборони. Скануй QR-код, який ти бачиш на екрані, переходь за посиланням та приєднуйся до команди своєї мрії. Влаштуй гуркіт ворога.
Ну, у нас гуркіт мотору цієї гри. Серйозно, так, загудів на старті другого тайму. Те, про що ми говорили, Довгенський може знайти потрібні слова. Трохи привести до тями свою команду. Чисто зіграна проти Кане. Кучеров. Шастал. Дозволяє грати клин Заброда. Степанюк, тонке рішення, удар! Пробиває Феліпе Родрігес в офсайді, здається, він перебував. Але я б хотів відзначити рішення ось цієї людини. Руслан Степанюк. Так, можна, певно, ще погодитися із рішенням асистента арбітра. Ну і Феліпе Родрігес отримав цю передачу, пробив. Звісно, прихильникам полтавської Ворскли хотілося б, аби це був точний удар, точніше, аніж той, який завдав Феліпе Родрігес. Але той темп, який Ворскла підіймає зі старту другого тайму, він подобається. Сісоко запалює свічку. Ну і тепер надійніше грає вперед. Цікаво намагався опрацювати м'яч зараз Феліпе Родрігес. Степанюк заряджений, виходить на другий тайм. Чесно кажучи, нижче власних можливостей склалося враження, зіграв він у першому таймі, але його настрій ось за ці 4, майже 5 хвилин другого тайму він відчувається. Подача з лівого флангу. Чи дістане м'яч Кане? Ах, здавалося, дістане, але від його ж коліна м'яч вийшов за бокову лінію. Преміум-спонсор показу VBET Україна. Разом сильніші. Жуліо Сезар мусив зашнурувати власні буци. В такому темпі розпочався другий тайм. Друзі, ну, я, здається, навіть склад Ворскли не встиг озвучити. Отож, Павло Ісенко, номер 7 ворота команди, захищає. Євген Павлюк, 18-й. Данило Хрипчук, 44-й. Андрій Бацула, ліворуч, 29-й. Ігор Пердута, 4-й. Самбу Сісоко, 92-й. Руслан Степанюк, 11-й. Олександр Скляр, 6-й. Сергій М'якушко, автор забитого м'яча, 33-й номер. Ібрахім Кане, 50-й. І Феліпе Родрігес, 95-й. Сергій Долганський, головний тренер полтавської команди. УПЛ, 1 плюс 1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проєкт «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Бацула за бокової вкидає. Павлюк грає на Кривчука. Цікаво, якою буде дистриб'юція м'яча. Вперед просуває Кривчук. Кане на підбиранні. Назад. Пердута. Повертає на Кане. Той помиляється. Ну як, помиляється, обігруючи. Важливу роль у першому таймі Ягу відіграв, в тому числі в епізоді з забитим м'ячем. Ось те, одне з ключових єдиноборств, яке вивело за великим рахунком Дахновського на оперативний простір, виграв саме він. Кривчук. Пускається, аби отримати цю передачу Степанюк. Кане. Непогано знаходить зону для Степанюка, той прискорюється, на нього летить Кучеренко. Подає, немає удару по воротах. Вже готувався я закричати про те, що удар по воротах. І тут терміново треба медична допомога Євгенові Морозку. У формі Вереса вона знадобиться. Лежить поруч і футболіст Ворскли. Це Олександр Скляр. Здається, саме для нього готується рефері показати жовту картку. Ну, за ось цей фол, очевидно, так, хоче Клим Заброда покарати за ось цей вперед виставлений лівий лікоть Скляра. Скляр сам поки що не може піднятися. Медичні штаби обидвох команд шаклують. Так, тут кров навіть. Ось так. Ну, кров на обличчі Олександра Скляра, на частинах його тіла, коли він грає у футбол, це не щось дивне. Ну, знову таки, я не втомлююсь говорити про те, що це один з тих футболістів, які залишають на футбольному полі всі свої сили. Ой-ой-ой-ой.
Тут може бути серйозно. Треба зупинити, звісно, кровотечу. Проблеми і у Морозка. Морозко, який тільки відновився. Морозко, який перший матч після травми плеча проводить. З ним, здається, все добре. Він, принаймні, здіймається на ноги. Така вербочка травм була у Морозка. Дуже серйозних травм. Ось показують нам момент, коли забив М'якушко після передачі. Класної передачі Пердоти, тож асистом ознаменовує фланговий захисник полтавської Борскви. Ось це свій ювілей. Відкрив він четверту сотню матчів за Полтаву. Ну а Олександр Скляр – термінатор просто. Так, жовта картка йому за цей епізод. Питання в тому, наскільки він буде бачити, наскільки я розумію, трохи запливло око у нього після цього єдиноборства. І це може впливати дещо на загалом його орієнтацію у просторі. Василя Гакмана показують нам. Ну так, трохи підзапливло ліве око у Скляра. Тут передусім здоров'я футболіста, воно є первісним, поза усіляких сумнівів. Втратити Скляра – це, мабуть, один із найгірших сценаріїв для Ворскли у такому матчі, але здоров'я Скляра значно важливіше для Ворскли Долганського, аніж його участь у сьогоднішньому матчі. Виглядає це доволі моторошно, погодьтеся. А ми побачили Василя Гакмана у складі Вереса, у формі Вереса. Це потенційна заміна для, власне, Морозка. Непогано Філіппе! Як же переклав зараз м'яч під ліву ногу цей статурний бразилець. Хороше, сміливе, індивідуально потужне рішення від Філіппе. Він знаходить простір, дивіться, правою ногою. Тут Кучеренко розхитав. Шастал також не зміг накрити. Ось це рівень. Це рівень. Це такий футзал на Копакабані. Влаштував тут у штрафному майданчику рівненського Вереса. 56-та хвилина. Стандарт для Ворскли. Пробиває Павлюк у напрямку футболіста, який подавав цей корнер. У напрямку М'якушка м'яч летить. За боковою зараз Бацула вкидатиме. Павлюк і всі інші футболісти, які прийшли на цей стандарт, зараз мають повернутися на свої позиції. Відповідно до структури, до тих завдань, які мають від Долганського. Степанюк, він знову з м'ячем. І відбирає, вигризає м'яч Степанюк, це фол. Банада порушує правила Євген Банада. Хороша гра у відборі від Степанюка. Ну і Банада тут підстрахував. Якби не Банада, в принципі, міг би бути оперативний простір і можливість, коридор для зміщення Степанюка в напрямку штрафного майданчика і подальше загострення. Шукає партнерів очима Сергій М'якушко. Дуже сконцентрований. Ух, який розіграш низом на Степанюка, але, здається, читають футболісти Вереса. Вдається Полтаві підняти інтенсивність цього матчу, інтенсивність своєї гри, власне, по перерві. Полтавська команда відчутно збільшує відсоток володіння м'ячем. Філіппе знову виграє м'яч, верховий Філіппе. Разом із Степанюком Шастал не фолить. М'якушко. М'якушко віддає непогану передачу. Філіппе знову дуже тонко. Степанюк! Кучеренко. Браво, Олександр Кучеренко. Надійно, переконливо, кутовий для полтавської команди. Там свисток пролунав, заміна у нас буде. Можливо, пізніше. Так, офсайд було зафіксовано, схоже, і це означає, що контроль м'яча переходить до Вереса. Богдан Когут. Yeah.
Сісоко намагався винести м'яч. Не було гри рукою, вважає рефері. Шастал з правого флангу виконує крос, але ж Мирвалійович не там. Немає адреси у цієї передачі. Верес, власне, на момент після першого тайму, до речі, що цікаво, в турнірній таблиці онлайн, тоді, коли команда була в рахунку, залишав взагалі небезпечну зону. Але зараз, пропустивши від Ворскви, команда знову на 15-й позиції із 13 балами в активі. Там Минай, нагадаю, сьогодні 3 бали взяв. Ну, і Скляр все ж таки не може, певно, далі продовжувати цей поєдинок. Те, про що ми говорили, його здоров'я значно важливіше, аніж його присутність на футбольному полі у цьому поєдинку. Тим паче, є опція, є футболіст, який може, наскільки це можливо, рівноцінно замінити його. Це Артем Челядін, футболіст вже із певним досвідом, так, не перший сезон, Челядін далеко не перший сезон грає. З різними тренерами у Полтаві він попрацював. Цікаво буде поглянути на те, у якій він формі в матчі першого туру у цьому 2024 році проти Зорі. Челядін 28 хвилин провів на полі, фактично півтайму. Сьогодні більше ігрового часу трохи матиме він. Кучеров одразу вступає в пресинг Челядін, м'яч не відбирає. Дахновський. Ну і Пердута на пару з Хребчуком. М'яч забирає Віталія Дахновського. Цікаво буде після матчевому звіті статистичному побачити, скільки повернень м'яча у Вереса було на чужій половині поля. У чужій третині. Припускаю, що за цим компонентом це може бути найкращий матч Вереса у цьому сезоні. Кучеров, штатний виконавець стандартів біля м'яча. Багато боротьби сьогодні на стандартах між Філіпе Родрігесом і Марком Мирвалійовичем. Помічали ми їх поруч ще у першому таймі, і в одному, і в іншому штрафному майданчику. Цього разу розігрує Кучеров. Дахновський! Невже це удар? Там заблокована була ця спроба. Це означає, що кутовий буде для рівненської команди. Ну і настрій Дахновського. Після поразки у матчі попереднього, 18-го туру, не робили трагедії у Вересі. Нагадаю, що у Рівному команда Колесу поступилася з рахунком 0-2. Так от, Юрій Габов, да, і, в принципі, від представників клубу доводилося чути, що холоднокровний аналіз. Так, м'яч, здається, не на дугу так поставили. Тому треба буде зараз повторити розіграш цього стандарту. Так от, власне, про Верес. Так, не робили абсолютно трагедії з тієї поразки. На холодно. Заспокоївшись, переглянули той матч і, в принципі, побачили багато позитивних моментів у рівненській команді. Удар! Ні, це скидка від Мирвалійовича. Яго! І Жуліо Цезар пробиває. Це дуже просто для Павла Ісенка. Він виходить, розминається. І зверніть увагу, одразу вперед, одразу в боротьбу. Важкувато Кане за такий м'яч, звісно, було зачепитися. До речі, доводилось читати у пресі, що саме Ібрахім Кане у розмові з Самбу Сісоко зробив дуже багато для того, аби француз погодився переїхати до Полтави. Побоювався він їхати в Україну. Я думаю, ми розуміємо, друзі, це абсолютно адекватна реакція будь-якої людини. Їхати в країну, в якій йде повномасштабна війна. Ну, але знайшов аргументи Ібрахім Кане для того, аби переконати Сісоко. І цей цікавий опорник переїхав до Полтави. Удар по ногах отримує зараз Філіпе Родрігес від свого співвітчизника Жуліо Сезара. І Жуліо Сезар на жовтій карці. Незадоволений він таким вердиктом. Наступив на ногу, ну а Філіпе Родрігеса двічі просити не треба. Очевидний фолт, відчув ось цей контакт, одразу впав.
коли ми говоримо про центральних захисників Вереса, то, певно, варто відзначити, що там не всі опції доступні. От Василь Курко – це той центральний бек, який на зборах награвався у парі з Жуліо Сезаром, отримав ушкодження, і він ще якийсь час пропустить. Тому зараз Кучеренко його підміняє. Степанюк вирізає на Канету і набирає швидкість на правому фланзі. Зміщується і готовий зустрічати його Дахновський. Кане отримує підтримку в особі Передути. Передута удар готує! Пробиває Ігор Передута. Є рикошет від Шевченка і це кутовий для Ворску. Погляньте, як прогавилося зміщення Передути на півфланг. Велика вільна зона була. Ну, потім туди вже відчувши момент, змістився футболіст Вереса, прочитавши цю ситуацію, зрозумівши, що там варто компенсувати простір. Але у схожому моменті, згадайте, і подача Передути, та, яка завершилася результативним ударом, м'якушка прийшла. Так само подача із правого флангу. Погана новина для Вереса. Віталій Дахновський на газоні. Один забитий м'яч у цьому сезоні. Загалом немає якогось яскраво вираженого голеодора у команди. До речі, зараз вийде на футбольне поле Владислав Шарай. Один з тих чотирьох футболістів, які мають два влучних удари у цьому сезоні. Окрім нього, це Яго Сікейра, Євген Шевченко і Станіслав Шарай, його брат-близнюк, який на тижні залишив Рівне, поїхав у Суми для того, аби на правах оренди виступати за Вікторію, не чужу для себе команду, у першій лізі українського футболу. М'якушко, подача! Жуліо Сезар знімає верховий м'яч, підбирання за полтавцями. Павлюк лишає м'яч партнеру. Як на мене, змістовніший футбол у другому таймі бачимо ми передусім у виконанні полтавської Ворскли. Передута на Челядіна. Одразу накривають. Шарай там вступив у єдиноборство. Преміум-спонсор показу Вібет Україна. Разом сильніші. Не подивіться реакцію Філіпа Родрігеса. Він біжить до лайнсмена, ну, ледве не з кулаками. Цього робити не варто. Зараз можна на рівному місці жовту картку отримати. І тепер Ворскла вже суперника зустрічає ось в такому високому достатньо блоці. 68-ма хвилина. Богдан Когут, бачучи це, вибиває м'яч одразу в другу зону. М'якушко. Пройшов Морозко. М'якушко двох-трьох вже пройшов. М'якушко набирає швидкість, віддає на лівий фланг. Степанюк не накрив. Він подає, не накриває його Кучеренко. Шарай. Морозко. Знову Шарай. М'якушко не дозволяє пройти себе, за боковий рівняно кидати. УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Що, половина другого тайму вже позаду. 1-1, нагадаю, це 19-й тур української прем'єр-ліги у Полтаві Ворскла. За присутності вболівальників приймає Верес. Шастал віддає передачу, пробиває зараз Шарай. Одразу є апеляції до арбітра. Подивись, здається, це можна прочитати по губах Шарая. А що дивитися? Шастал, простріл. Так, ага, мова про можливе влучання м'яча у руку Самба Сісоко,
який падав на газон і міг втрутитись у цей епізод. Все нормально. Думаю, ВАР вже переглянув цей епізод. Немає характерного жесту від Клима Заброди, який не торкається свого навушника. Це означає, що можна виконувати корнер. 4-3. Вараса тепер більше кутових. Подача! Ісенко дістає м'яч. Здалося, що може йому там м'ячик навіть за комірець прилетіти, але 20-річний воротар, який безсумнівно є активом полтавського клубу, дістає м'яч. Не можу ніяк, я, чесно кажучи, не згадувати ту серію пенальтів в українському місті Маріуполь, коли футбольна Україна вперше дізналася про Павла Ісенка. У нього вже там 40, понад 40 матчів за першу команду Ворскли. Посидів він під Різником, ну але зараз це безсумнівно основний і дуже перспективний голкіпер, якого виховав Сергій Долганський. Тут ніяких питань бути не може. Спонсор показу – Ферекспо. Сила землі, сила людей. Пердута! Накрив біля чужих воріт суперника, відібрав м'яч, віддав на Канету і лівою пробив, але у ворота не влучив. Хороший момент для Ворскли, момент імені Ігоря Пердути. Зверніть увагу, як він тут Кучерова не дав просто можливості отямитися. Ззаду підкрався. Інтенсивно, добряче, так як має грати капітан. Ну, а капітан Вареса рятував сьогодні свою команду в тих епізодах, де міг. Дуже важлива людина у роздягальні рівненської команди. Дістає м'яч Когут. І тут ось так. Довірного, до спокійного, аби не наробити справ. Можемо пригадати, так, вчорашні епізоди з Денисом Бойком. Нещасний випадок на другій компенсованій хвилині. До другого тайму. Кане, м'яч у грі! Виходить м'яч за лицеву лінію. Значно агресивніша Ворскла у другому таймі. На це не можна не звертати увагу, це не можна не констатувати. Ну і всі ці люди, безумовно, впливають на настрій своєї команди. Давайте послухаємо. Ми так скучили за цими вигуками. Наша репортерка Марія Мушкіна включалася в ефір студії у перерві матчу. Вона говорить, що, ну, як очевидець цих подій, цього матчу, про те, що, ну, це абсолютно різні емоції бути на футбольному матчі, коли там є вболівальники, і коли немає. Здавалося б, так, очевидні такі висновки, ну, але так воно і є. Сісоко. Подача в руки Когуту, без проблем, той м'яч забирає. На якось Сікейру вкидає, чи зможе той швидко розвернутися? Ні. Обстукався із партнером. Банада. Закидає м'яч на партнера, не дістає. Шастал. На лівому фланзі, на позиції лівого вінгера, розташовується Шастал. Шарай на протилежному фланзі, Мрвальєвич. Попрацював хлопчина біля чужих воріт. Якось Сікейра! Хо-хо-хо! Браво, Павло Ісенко. Якщо б не він, здається, зараз у нас міг би бути найкращий гол цього туру. Подивіться, ніхто не накривав. Тут до Сісоку теж є питання. Під поперечку, так? Ну, можливо, і в поперечку, але ніхто не хотів би, я думаю, з полтавців цього перевіряти. Від М'якушко. М'яч вийшов за лицеву лінію, буде ще один кутовий. Яго Сікера, герой попереднього епізоду. Подача. Відбувається Полтава. І може одразу вийти в контратаку. Дуже грубий фол. Це друга жовта.
Ні, це я, даруйте, Джуліо Сезар. Було жовто, мені одразу здалося із загального плану, що це Джуліо Сезар пішов туди, до центральної лінії, він сфолив. Тепер і у Яго, і у Джуліо Сезара є попередження. Свідоме рішення зривав атаку, розумів, які ризики несе цей контрнаступ полтавської Ворскли. І можна сказати, що тактично, певне, максимально логічне рішення від молодого бразильця. Сікейра Аугушту Яго – повне ім'я цього футболіста. За два тижні 24 роки виповниться йому. Знаю, до речі, що до Вереса зверталися щодо оренди цього футболіста. Платної оренди, інші клуби, з якими Верес грав на зборах, але умови не задовольнили рівненський клуб. І Яго Сікейру залишили на друге коло у Рівному. У статусі, як ми бачимо, основного атакувального хавбека Мрвальєвіч. На правий фланг скидає м'яч. Бацула перший. Бацула проти Шарая, Бацула по флангу. Кучеренко. Помиляється Кучеренко. Степанюк у центральному колі підіймає голову. Степанюк руками розставляє своїх партнерів. Руслан Степанюк, ну, статус дозволяє. Вага у цій команді. Йому і Пердуті таке робити. Пердута прострілює. І тут Джуліо Сезар міг трохи зараз підпсувати прогнозування цього епізоду для Ковота, але досвідчений голкіпер не помиляється. Другий матч поспіль Когут грає у 2024 році після зміни головного тренера, після зміни на хвилиночку і тренера воротарів у вересні. З Євгеном Пастом вони ділили ігровий час у першій частині сезону. На старті сезону Паст був першим номером. Зараз Євген Паст на лаві для запасних. Ну і, до речі, цікавий ще акцент, який, певно, що варто зробити, що тренером воротарів Ворскли, тобто на своє місце, ставши головним тренером, Сергій Плуганський запросив Юрія Шевчука, того самого тренера, який до Нового року працював тренером воротарів у Вересі. Зараз він тренер воротарів у полтавській команді. У нас тут тим часом Євген Банада і Самбу Сісоко поштовхалися. Тримається за обличчя українець. Беземоційний абсолютно Клим Заброда. Ось з таким виразом обличчя він таке враження весь матч. Дуже впевнено. Ну, поки що складається враження, так проводить цей поєдинок. З такою легкою іронічною посмішкою дотримується своєї лінії арбітражу. Хоча, в принципі, голкіпер, даруйте, рефері, який лише четвертий поєдинок в українській прем'єр-лізі проводить. Жодної червоної картки. До речі, Клим Заброда поки що як рефері, головний арбітр матчу української прем'єр-ліги, не показав. Яго Сікейра, Джуліо Сезар, Шарай під себе, втрачає Феліпе, Кане. Коротко тут намагається на правому фланзі грати полтавський Ворскла. І зверніть увагу, Олег Шендрук вимагає от сюди зміститися, там, де м'яч, сюди перейти футболістів із протилежного флангу, аби допомогти накривати суперника. Діагональна передача. Шевченко на шляху м'яча. Відбирання за Степанюком. Під себе Степанюк. Пердута. Непогана передача Степанюка праворуч. Пердута! Лівою ногою спробував. Сам підібрав. Самбу Сісоко. Удар по воротах від Феліпе Родрігеса. Дуже хороший він у боротьбі. Може поставити корпус в будь-якій частині поля. Купу єдиноборства виграє. Нетиповий бразилець. Ще одна заміна у Полтаву. Іван Нестеренко готується на футбольне поле. Дай, дай, дай.
20-річний футболіст. Замість Кане. Попрацював непогано сьогодні Ібрахім Кане, улюбленець місцевої публіки, малієць іде відпочивати. Ну і Іван Нестеренко отримує ігрові хвилини. В цьому сезоні Іван Нестеренко, до речі, двома забитими м'ячами. Бет-Лізі відзначався, забивав у ворота металіста 19-25 у жовтні, ну і забивав на хвилиночку у ворота Шахтаря у тому самому переможному, дуже і дуже знаковому для Полтави цього сезону матчі. Певно, матч, який найбільше емоцій подарував. От тоді переможний м'яч на 72-й хвилині забив саме цей футболіст Іван Нестеренко. Сьогодні Сергій Долганський так само на нього дуже розраховує, як на джокера. Мрвальєвіч закрив м'яч корпусом на Яго. Шарай проти Бацули. Шарай фінтить, зберігає м'яч. Шарай подає! Мрвальєвіч не дотягується до м'яча за високо. Навіть для Марко Мрвальєвіча. Непогано увійшов у гру Шарай. Преміум-спонсор показу «Вібет Україна». Разом сильніші. Шестаков. Шестаков замість Мрвальєвіча. Найочевидніше, мабуть, рішення. Якщо ні, то це може бути дуже цікаво, але я думаю, що все ж таки тут все більш лінійно, більш прогнозовано. Самбусі Соко низом. Непогано. Знову правий фланг, де опиняється М'якушко. М'якушко, передача на Самбусі Соко. Тонке рішення, намагався він. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! 81-ша хвилина. І ось ці гойдалки. Ось цей лунапарк, який влаштувала Ворскла біля воріт Вереса, завершується забитим м'ячем на 81-й хвилині. Хапається за голову Кучеренко, кричить Когут на своїх партнерів, а Ворскла виходить вперед. Давайте роздивлятися, що там було. Ну, по-перше, ми відзначаємо зміщення М'якушка на правий фланг. Це він відзначається. Дубль у Сергія М'якушка. Це ми вже констатуємо. Ось він низом віддає. Хороше, дуже класне рішення. Ну і тут головою забиває, так? М'якушко. Неймовірно. Кучеро вибиває, головою пробиває в напрямку Нестеренка. Таке враження М'якушко. Ну а виходить, що у ворота направляє м'яч. Там ані Морозко цей м'яч не дістав, ані Когут не дістав. Баба била, не добила, дід бив, не добив. Ну і М'якушко забив. 82-га хвилина. Ворскла попереду. Ворскла камбечить у матчі проти Вереса. І Ворскла дуже близька до того, аби перервати свою надзвичайну болючу серію. Безвиграшна домашня серія Ворскли триває в чемпіонаті вже 6 ігор. І сьогодні вона може перерватися. Гайдучик і Шестаков. Думаю, реакція на пропущений м'яч. Можливо, одна із цих замін готувалася. Зараз Яго іде, ну і очевидно Мрвальєвіч, так? Ага, ні, Мрвальєвіч залишається. Це цікаво. Шастал пішов, Яго пішов, Гайдучик і Шестаков вийшли. УПЛ, 1+1 медіа та фонд «Повернись живим» запускають проект «Ліга аеророзвідки 3.0». Ціль – зібрати 48 мільйонів гривень на 16 спеціально обладнаних мобільних пунктів управління безпілотних авіаційних комплексів. 16 клубів, 16 бусів. Переходьте за QR-кодом на екрані та підтримуйте збір від імені улюбленого клубу. Друзі, це дуже важливо, цей QR-код. Будь ласка, скористайтеся ним. 83-я хвилина. Олег Шандрук реагує двома замінами, очевидно, на підсилення атаки. Я думаю, що Верес намагатиметься зараз іще вертикалізувати свій футбол. Ну, судіть самі. Попереду одночасно на футбольному полі три нападники. Марко Мрвальєвіч, Михайло Шестаков і Микола Гайдучик. Не міг би я собі уявити, чесно кажучи, такого поєднання футболістів. Одночасно, ну, але обставини змушують приймати ось такі рішення Шандрука і його тренерський штаб. ...188 сантиметрів зріст Миколи Гайдучика.
188 зріст Марко Мрвалійовича і 186 Михайла Шестакова. Причому я припускаю, чесно кажучи, що по Гайдучику і по Мрвалійовичу дані трохи застарілі, могли вони підрости. Тобто, думаю, їх зріст там ближче до 190 сантиметрів. Але це вже деталі. Це просто акцент до того, в який футбол зараз може почати грати Верес. Банада накульгує, його знімає з гри Олег Шандрук і випускає Дениса Янакова. Травма Банади – це теж може бути проблема. Нагадаю, що Дениса Балан втратив Верес у матчі попереднього туру через травму. Ну, а Янаков – це ще один футболіст, орендований із Житомирського Полісся, який взимку переїхав до Рівного. Ось це єдиноборство. Ну, тут усім своїм виглядом Хребчук показує, що він не фолив, але інша думка Клим Заброда. Шестаков. Даруйте, це, звісно, Янаков. Стиль Роналду. Удар Янакова. Відскок перед Павлом Ісенком. Спокійно. Падає на газон Павло Ісенко, це подобається місцевій публіці. Розуміють вони, що Полтаві треба захищати цей результат. Треба здобувати домашню перемогу. Дуже потрібну домашню перемогу. Ну а Верес, на хвилиночку, має ще більш приголомшливу, чесно кажучи, серію, яка може продовжитися. І все йде до того, що вона продовжиться. Безвиграшна гостьова. Рекордна серія АБО Вереса триває в чемпіонатах, і це вже 15 ігор. Тобто 16-й матч, у якому Верес зараз триває, може не перемогти на виїзді. Спонсор показу – Ферекспо. Сила землі, сила людей. Якушко. Пас в боротьбу, тут Степанюк котиться під Кучеренка, вибачається. Жодних проблем немає, всі розуміють, що зараз не до сантиментів. Дуже важливі три очки на кону. Рамірес і Микола Ковталюк виходить на футбольне поле. Данило Хребчук, який має жовту картку у своєму пасиві і ще з першого тайму зараз іде відпочивати. І Філіпа знімає з гри, не Степанюка, ясна річ, а Філіпа, тобто заміна за профайлом, за позицією, без якоїсь серйозної зміни структури гри. Ковталюк, говорив я у першому таймі, коли ми там бачили його розминку, про те, що цей футболіст, якого Ворскла дуже і дуже давно полювала. Футболіст, якого Ворскла хотіла іще в період, коли команду очолював Віктор Скрипник. І в деякої є така інформація, важко її перевірити, але що на Ковталюка і претендував теперішній Віктора Скрипника, металіст 19-25, ну але Ворскла забирає цього нападника до себе. Він у Самборі народився на Львівщині і перейшов до Полтави із Діли. За даними трансфермаркета, як вільний агент. Але просто шалена географія виступів у Ковталюка. Казахстан, Грузія, там Південна Корея навіть значиться. І зараз Україна повертається додому. Ну, не завжди. Думаю, буду нагадати, що полтавський Ворсклі два м'ячі забив. І в першому, і в матчі відповіді кваліфікації Ліги Європи. Ліги конференції, звісно. Турнірів, в якому полтавська Ворскла виступала на старті цього сезону. Вісімдесят дев'ята хвилина. Важливий момент, стандарт біля воріт полтавської Ворскли. Шарай підбирає м'яч. Янаков. Дуже технічний футболіст, він буде обігрувати один в один. Янаков. Показує йому Заброда, що треба вставати. Ну і Степанюк як працює і за себе, і за Скляра. Чисто він захищався, Степанюк.
таке враження, що готовий Шандрук зараз вийти 12-м на футбольне поле і допомогти своїй команді. Нестеренко із м'ячем. Ворскла атакує лівим флангом. Морозко блокує спробу, і це корнер для Ворскли. Те, що треба зараз на 90-й хвилині. Секунди одна за одною спливають. І Ворскла наближається до такої довгоочікуваної домашньої перемоги. Ми говорили про те, що вчора ЛНЗ, команда, яка теоретично в турнірній таблиці є одним із конкурентів Ворскли, здобула перемогу. А зараз у турнірній таблиці онлайн Ворскла на 7-й позиції перебуває із 26 балами. Після 19 матчів не пробиває Ковталюк. На нього була ця подача. Браво, М'якушко! Крім дубля, просто величезний обсяг оборони. Три хвилини компенсовано до основного часу другого тайму. Челядін свій ігровий час ознаменовує ще й попередженням. Фолить проти Гайдучика. Заброда це жовтою карткою оцінює. Величезними силами Берес іде до чужого штрафного майданчика. Очікувано, зрозуміло, жодних питань. Зараз будуть вантажити, там намагатися щось зачепитися. У Полтави величезний простір і можливість. М'якушко тягне м'яч вперед. Чи є ще сили? М'якушко перекладає м'яч, віддає на Степанюка. Той втрачає. Одна із трьох компенсованих хвилин уже сплинула. Шестаков випускає все ж таки м'яч. Дуже не хотів він зараз почути цей свисток. Краснув жест рефері з-за бокової треба вести м'яч. Що Верес? У Вереса 12 очок. Вже доволі близько минає, і давайте не забувати про те, що у Минає є ще один матч у запасі. А Болонь, яка на 14-й позиції, тобто на одну сходинку вище за Верес, має, окрім того, що на 3 бали більше, так само має і ще один матч у запасі. Взагалом дуже і дуже цікаво тут внизу. Мені сподобався Верес сьогодні у першому таймі. Я буду відвертий, мене команда навіть фрагментами своєї інтенсивності трохи здивувала по-хорошому. Але у другому таймі, коли Ворскла свої дії на футбольному полі, як на мене, суттєво підкоригувала, от там вже Верес трохи не втримав суперника. Мрвальєвіч, чи не останній шанс Вереса врятувати сьогодні нічию Рамірес. Його штовхають у спину. Нікуди не поспішати полтавці. Друзі, по завершенню цього матчу не погавте на OPL TV студію, яка, зокрема, підіб'є підсумки цього матчу і проанонсує для вас заключний матч цього суботнього ігрового дня. Колос, нагадаю, сьогодні ще зіграє із Рухом. У Ковалівці цей поєдинок. Очікуємо і прямі включення звідти. Однозначно дуже цікавий матч, тому перегляньте його. Але перед тим не пропустіть студію. Вона і в Ютубі, і на UPL TV. Розкажіть про наш проєкт своїм друзям. Багато ексклюзивів, все найцікавіше. І це фінальний свисток. Ворскла нарешті перериває свою домашню серію без перемог. Сьогодні Сергій М'якушко – герой цього матчу. Він сьогодні герой Полтави. Давайте нагадаємо, що він грав вже за Полтаву раніше, але у це зимове міжсезоння переїхав знову на берег цієї чудової річки Ворскла. І сьогодні відзначається двома точними ударами. І
стає улюбленцем, я думаю, знову полтавської публіки. Ну, але треба відзначати загалом реакцію Полтави, реакцію Ворскли на другий тайм. Ну, а у Вереса Марко Мрвар'євич підсумував хороший перший тайм Вереса своїм забитим м'ячем. Ну, і Ворскла піднімається у вищу частину турнірної таблиці, у верхню частину турнірної таблиці. Ну, а Верес залишається на 15-й сходинці. Ну, але, мені здається, цей матч дає привід для оптимізму Олегу Шандруку. Звісно, це не стосується результату. Давайте на статистику поглянемо. Ворскла поступилася за кількістю ударів у площину воріт, але Ворскла завдала більше загалом ударів. Ну, і Ворскла виграла цей матч. Це найважливіше. Дмитро Шпірко для вас працював. Дякую силам оборони України. І ще неодмінно почуємося на матчах української прем'єр-ліги.